Компромат на прикордонника, якого нібито побив Давид Саквареллідзе, обіцяють оприлюднити його захисники. Про це повідомила адвокат Валерія Коломієць у Мостиському районному суді, що на Львівщині. Тут під час другого судового засідання мали заслухати потерпілого. Кілька днів тому назад до мене потрапило в руки відео, в якому особа, яка називається в цій кримінальній справі потерпілою, в інтерв'ю на відео розказує, що він стояв обличчям до кордону і він не бачив, хто його відтягував шеренги. І тим більше про Давида Саквареллідзе він не згадує. А за кілька днів після цього інтерв'ю вже в своєму протоколі допиту слідчому він чітко розказує про те, що нібито так, я прекрасно бачив, що саме Давид Саквареллідзе мене шарпав. Втім, до розгляду справи по суті так і не дійшло, адже прокуратура Львівської області забула про одного з адвокатів Саквареллідзе. Йдеться про Павла Богомазова, який так і не отримав 5 томів цієї справи. Пояснити, чому так, прокуратура відмовилась небагатослівний і самий потерпілий. Давайте про це скажемо, щоб знали всі. Вас побили. Скажіть, побили мене. Це злодій, він мене побив. Ви можете таке сказати? Ви можете таке сказати? Я кажу, я б не коментую. Тим часом Давид Саквареллідзе у залі суду зробив кілька гучних заяв проти влади. Чому народ сьогодні не хоче підтримувати Луценка в ситуаціях по уголовним ділам, по топовим корупціонерам? Кого поддерживать-то? Все дела закрываются. Злодей, оказывается, кто? Давид Саквареллідзе. Почему? Потому что так решил один человек, Петр Алексеевич Порошенко, который обязательно проиграет эти выборы. Он это уже знает. И будьте готовы к большим истериям, будьте готовы к большим параноидальным действиям. Но народ України поставить на коліна він не зможе. Ні мене не зможе. Грузинського українця. Народний депутат України Юрій Дерев'янко, який приїхав підтримати Давида, закликав суддю Гладишеву не виконувати вказівок з Банкової. Я хочу, щоб суддя не виконувала ніяких злочинних вказівок. Ми знаємо, що вони надходять. Ми знаємо, що її пришвидшують для того, щоб Давида Саквареллідзе посадити на 7 років. От ми це знаємо все. Але ми ще раз звертаємося до всіх, хто нас чує і бачить, що ми нас не залякати, ми все одно будемо свою боротьбу продовжувати. Давид ніяких злочин не вчиняв взагалі. І тому всі ці судилища – це все просто фарс. На судове засідання з'їхалися люди зі всієї України. Кажуть, таким чином хочуть продемонструвати владі, що українців не залякати ані судами, ані репресіями. І обіцяють і надалі усіляко підтримувати Давида Саквареллідзе. Дивлячись на тим судом, я розумію, що колись в майбутньому студенти юридичних навчальних закладів будуть вивчати цю справу як типовий приклад фальсифікації, упередженості, політичного переслідування. Ну, якщо судять чоловіка, який просто пересек границю якобы незаконно, а не судять тих, хто ворує мільярди у нас, із наших карманів це виймають. Разве це нормально? Ненормально. От я приїхав його підтримати, щоб яким-то, що навіть з такого далека, більше тисячі кілометрів, ми приїхали, щоб підтримати чоловіка, котрому я вірю. Судове засідання по справі Саквареллідзе перенесли на 27 квітня. Нагадаємо, йому інкримінують 4 злочини, скоєні начебто під час повернення Михайла Саакашвілі в Україну 10 вересня на українсько-польському кордоні.